Усього кілька тижнів тому таблоїди припинили виблискувати заголовками про «Оскар 2019-го», а Американська академія вже нагадує, що потрібно готуватися до наступної 92-ї церемонії нагородження, яка відбудеться 9 лютого. Також організатори повідомили, що унесли деякі зміни до церемонії. Так, до прикладу, номінація «Найкращий фільм іноземною мовою» тепер матиме назву «Міжнародний художній фільм». В Американській кіноакадемії обґрунтували таке рішення тим, що слово «іноземний» є застарілим, тому було прийнято рішення його замінити. А також повідомляється, що категорія «Грим і зачіски» збільшить кількість фільмів з 3 до 5, а шорт-лист з 7 до 10. А також кінострічки, які претендуватимуть на статуетки у номінаціях «Найкращий короткометражний анімаційний фільм» і «Найкращий короткометражний ігровий фільм», можуть бути показані лише у Лос-Анджелесі, де проходить церемонія «Оскар», або у Нью-Йорку.